Поки ж росіяни намагаються розмістити ППО на острові Зміїний, воно має прикривати усю Чорноморську флотилію. Про це заявив військовий експерт Олександр Коваленко в ефірі телеканалу «Фрідом». За його словами, раніше кораблі РФ прикривав ракетний крейсер «Москва». Але згодом він потонув саме від тієї зброї, від якої мав захищати. І наразі на Зміїному росіяни облаштовують форпост, каже Коваленко. За його словами, рашисти побоюються, що на острові українські військові висадять десант, тому облаштовують там кордони для захисту та звозять техніку.